Голову Херсонської облради Владислава Мангера підозрюють в організації вбивства Катерини Гандзюк. На ділянках дороги Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв розпочалися роботи з ліквідації аварійної ямковості. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Голові Херсонської облради Владиславу Мангеру оголосили про підозру в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк. Далі про це у сюжеті наших колег з новин на Першому. Текст підозри виклав на своїй сторінці у Фейсбук генпрокурор Юрій Луценко. Арешник Генпрокуратури України Андрій Висенко розповів, за статтею, у якій підозрюють Владислава Мангера, максимальна санкція – довічне ув'язнення. Це відбувалося за місцем його проживання, він розписався в цьому. Там же за місцем проживання проводяться обшуки та інші слідчі дії. Для цього із Києва до Херсону виїхала спеціальна група процесуальних керівників із Генеральної прокуратури України, а також від Служби безпеки України. Після того, як будуть проведені всі слідчі дії і проведені обшуки необхідні, буде зроблено все, щоб доставити підозрюваного до Києва для обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Це буде відбуватися в Печерському районному суді міста Києва. У підозрі йдеться про організацію вбивства Катерини Гандзюк. Це стаття 115 частина 2. Вона передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Жодного відношення до того горя, яке сталося в Херсонській області, я не маю. На цьому крапка. Я думаю, і слідство, і суд побачить це, і про це я казав слідчим. Я нікуди не тікаю, я готовий співпрацювати зі слідством. На даний час я взяв відпустку за свій рахунок. 28 січня батько Катерини Гандзюк Віктор Гандзюк на засіданні тимчасової слідчої комісії виступив із заявою. Сказав, що підозрюваний в організації нападу на його доньку Олексій Левін на прізвисько Москал співпрацював із головою Херсонської обласної адміністрації Андрієм Гордієвим та його заступником Євгеном Рищуком, а також із головою Херсонської облради Владиславом Мангером. Усі троє звинувачення на свою адресу відкидають. Слідкує за перебігом справи товариш Катерини Гандзюк, миколаївець Ілля Зелінський. Слідкуємо за справою. З самого початку нападу на Катерину ми були учасниками безпосередніми всіх акцій протесту, які були в Херсоні. Ми так це не залишимо, тому що це наша подружка і, на жаль, прикро, що це вже незворотні наслідки цього. Слідкуємо за справою. З самого початку всі друзі Катерини казали, що поліція намагається зам'яти цю справу, що з самого початку вони взяли зовсім іншу людину, яка взагалі не мала жодного відношення до цієї ситуації, до нападу. Вони взяли ліву людину просто за те, що вона була судима раніше, і намагалися цю справу просто покласти незрозуміло на кого. З самого початку активісти почали писати в соціальних мережах, що це не справжній замовник, не учасник замаху. І нам постійно всі кажуть, що ми провокуємо, що ми зриваємо слідство, але постійно чомусь так виходить, що як тільки актив на когось почне вказувати пальцем, нам кажуть, що провокатори і таке інше, а потім цій людині оголошують підозру, як от у випадку з Мангером. Нагадаємо, радницю Херсонського міського голови Катерину Гандзюк облили кислотою 31 липня 2018 року. З опіками 40% шкіри та ушкодженням очей її доправили на лікування в Київ і надали охорону. 4 листопада Катерина Гандзюк померла. Правоохоронці затримали 5 людей. Серед них – організатор, співучасники, виконавець і водій. Справу розслідують як умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. За завданням Служби автомобільних доріг у Миколаївській області підрядні підприємства розпочали роботи з ліквідації аварійної ямковості на ділянках дороги загального користування державного значення Н-24 Благовіщенськ-Миколаїв через місто Вознесенськ. Роботи ведуться з використанням холодних асфальтобетонних сумішей на площі 3000 квадратних метрів. Thank you.
Производится вырезка асфальтобетонного покрытия, готовится под... Виконується вирізання асфальтобетонного покриття, підготовлюють до укладання асфальтобетону. Це ділянка від переїзду, від кільця, скажімо, і закінчимо біля світлофору. Зараз я передаю слово студії «Нового дня», ведуча програми сьогодні Тетяна Макушева. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії вже о 8:30. Дочекайтесь.